Смерть у бійці Іван Франко. Вмирав мужик, ну що за диво, Та ж тисячі їх мруть щодня, Спокійно мруть, від смерті ждучі, чого не мали від життя. І сей так умирав. Сусіди зійшлися, гуторять, дітей уже дорослих розважають. Аж з ліжка обізвався, Старий, хтів сповідатись я попові та передумав, що вже крить. Один гріх в мене на сумлінні, та з нього піп не розрішить Громадський гріх се, тож прилюдно його сповімся. Ви судіть, і, як вам каже, совість ваша нітьмя або розгрішіть. І ви, мої кохані діти, всю сповідь слухайте, щоб знати, чию хороните ви пам'ять, чим батька свого назвать. Ви, діти, в бійці, не жахайтесь. Ось близько сорок літ уже я гріх той ношу на сумлінні. А він сумління не пече. Так, дорогі мої сусіди, я людську жизнь на душу взяв. Чи Бог простив м'я, чи по смерті віддасть, що ми не віддав. Бо всяке вбійство, кажуть люди, Бог тяжко тяжко відплатить, я суду Божого не знаю. На серце в мене не дрижить, вже тому сорок літ без мала, то ще за панщини було, під панською рукою дрижало, стогнало стоном все село. А пан наш був, мов звір той лютий, лиш чоловіком дарма звався. Він крові нашої сисався. А горем нашим потішався. Бувало, вечором з роботи прийдем, під ганком станем в ряд, виходить пан карати винних, а всі вже наперед дрижать. Хто винен, в'язано до стовпа, а нам всім в очі му плювать, а хто не плюнув, тому цюри, як стій, вліпили двадцять п'ять. Хто на роботу запізнився, той голий в будяки лягав, Хто з отаманом посварився, той глиний повен рот дістав. Дівчат села для своєї втіхи, він глину заставляв місить і тішивсь, як по пояс в глині. Весь день ся мусили крутить. Що катував, що збиткувався, останні цомоги знасав, що праце внашов наїдався. Народ терпів все і мовчав, і я терпів не раз і гнувся, но мій терпець в кінці пропав. Ну, мою милу. Вашу матір до себе пан в покої взяв. Та ще шептали стиха люди, мене в рекрути хоче дать. Я чув, що лихо не минеться, І я рішився хвилі ждать. Цей час на другий день погнали нас, може, двадцять парубків у панський сад. Бач, захотів пан в саду кручених хідників. Розставив нас тивон відмірив, що кожний мав за день скопать. Мене в такий дав за камарок, що вкруг нікого не видать. Направо право гліх груші і ззаду возівні стіна, крайне їх вірточка маленька. Ну, став я холод, тишина, крізь листя сонечко меркоче, мов злоті шнури в густині? Я став так якось важко, сумно в душі зробилося мені, рискаль з рук випав, я подумав: Бог вість, чи довго ще на сей хороший світ буду глядіти? І сльози бризнули з очей. Аж гілка хрусь. Я обзираюсь, передо мною пан стоїть. Цілий почервонів зо злості, в руці шнур зложений держить. Га? крикнув шельмо, так ти робиш? На мене шнуром замахнувся. І в мені, мов блисло все ми одно. Я скочив, наче вуш, звинувсь, з руки му вирвав шнур, В тій хвилі заверх на шию зашмургнув, і, пок ще пан Скричати здужав, на конар груші підтягнув. Затріпавсь пан. Коротку хвилю. Я в другий кут хоть весь дрижав, став, так коплю, так працюю, ну, дав біг, я спокійний став, гляджу, тиша, нема нікого, пан висить. От тоді я вкрик. Рятуйте, гвалту, пан повісивсь. На крик летить тивон, візник, летять робітники і слуги, Круг груші стали і глядять, мов остовпілі. Не рятують, не відтинають, а мовчать. А далі слуги всі розбіглись на всі боки, хто дещо мав накрадене побіг ховати, а красти хто ще не накрав. Почула й пані, що ся стало. Не вийшла навіть. Ми самі відтяли го, внесли у сіни і положили на столі. Моя ж Оришка, як почула, що пана вже нема, вікном, поки був замкнений, гульнула, і, мов скажена, в діл селом домів побігла. Мов би гнав, хто за нею, вилізла на під і там просиділа до ночі. От так то пасмо наших бід урвалося. Ніхто за паном, за катом людським не жалів. Мене ні про що не питали, і я нічого не повів. Замок старий стояли люди, мов хмара давніх вічних бід Овіяла їм душу сумом. Ну що ж, сусіди, осудіть, і враз сказали всі сусіди: Сам Бог, як бачим, тя простив, то й людська совість тя прощає. Розкішний усміх прояснив лице старого, як зірниця заходить тихо над ділом. Так тихо, радісно, спокійно заснув убійця вічним сном.